зараз знаходимося у центрі Славути, саме тут, 2 квітня. Автомобіль Mitsubishi Pajero підрізав автівку поліцейських. Водіям джипу не сподобалося, що правоохоронці їдуть із увімкненими проблисковими маячками. Принаймні, така версія подій у тутешніх правоохоронців. У Славутському відділі поліції кажуть, напередодні троє жителів Нетішина відзначали придбання автівки Mitsubishi Pajero, після чого новий власник позашляховика і його друзяки вирушили кататися вулицями Славути та згодом вирішили підрізати автомобіль патрульних поліціянтів. З автомобіля вийшли троє молодиків та висловлюючись при цьому з погрозами до працівників поліції, щодо того, що вони їдуть з проблисковими маячками і дійсно здійснюють нагляд за дорожнім рухом, їм це не сподобалося і намагалися витягнути працівника поліції шляхом відкривання дверей службового автомобіля з місця водія. У місцевому відділі поліції кажуть, патрульним довелося застосувати табельну вогнепальну зброю. Один із пасажирів позашляховика отримав поранення гомілки лівої ноги. Працівник поліції повідомив, що буде застосовувати вогнепальну зброю і здійснив попереджений постріл в сторону ніг нападаючого. Попереджений постріл він не міг зробити вгору, так як знаходиться в службовому автомобілі, і міг задіти важливі органи для життя нападаючого. На цьому аматорському відео зафіксований момент затримання громадян з Mitsubishi Pajero, оскільки вже за кілька хвилин сюди приїхали чергові райвідділу. Пораненого у ногу водія доправили до лікарні, втім від подальшої госпіталізації він відмовився. Лише один із трьох затриманих поліцією нетішинців погодився здати аналіз на вміст алкоголю у крові. Результат виявився позитивним. Громадянин дійсно був нетверезий. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України. Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Міра запобіжного заходу відносно вказаних чоловіків не обиралася. Наразі позашляховик на штрафмайданчику. Поліція розпочала досудове розслідування, під час якого і стане відомо, чия вина найбільша, а хто був лише свідком. Світлана Русіна, Андрій Лазарук зі Славутського району для інформаційного випуску.